Сьогодні о 14:45 до Мукачівського районного управління ДСНС надійшло повідомлення про пожежу на СТО по вулиці Свалявська. До гасіння пожежі залучені пожежники Мукачівського управління ДСНС у Закарпатській області. Усіх мешканців, що проживають поблизу, просять не відчиняти вікна та не підходити до місця пожежі. Адже згораючі шини виділяють шкідливі речовини. На місці працюють пожежники спільно з поліцейськими. Причини загорання та завдані збитки поки що встановлюються.